Вчора ми повідомляли про викритий фальсифікований алкоголь. Нагадаємо, в одному із дворогосподарств Ужгорода працівники прокуратури та фіскальної служби знайшли цілий склад сурогату із підробленими акцизними марками та підготовленою тарою елітних закарпатських коньяків. Як повідомляють у прокуратурі, цього року вже втретє виявляють масштабне виробництво та збут сурогатного алкоголю. За всіма фактами прокуратура відкрила кримінальні провадження. Було виявлено і вилучено близько 600 літрів приготованого спирту, а так понад 500 літрів коньяку. Також було виявлено та вилучено там же, в тому дому володінні, близько 300 етикеток елітних алкогольних напоїв, таких як Ужгород, Карпати, коньяк закарпатський і інші, і акцизних марок підроблених, акцизних марок України, і приготованих пустих фляшок, кришок, пробок, куди планувалося залити ці алкогольні фальсифікати.